Оля Полякова імітує секс на великих екранах. Андрій Данилко перекваліфікувався в продюсери. З кількома мовами розмовляє дворічний син Ірини Білик. Та на що спускає всі гонорари Зідзьо? Це світське життя, я Катя Сетча. Нам є що показати і чим вас здивувати. Дивіться просто зараз. Трошки такого все. Раді тебе, пусть я попозорюсь. Всегда боявся, що когда-нибудь хто-нибудь мене об этом спросить. Хочу тебе сказати тобі правду, як воно і є. Правда і тільки правда. Ви перші узнаєте об этом. Звідки ти знаєш, Катя? Гамуйся, Катя. Сірки, як вони є. Уна пуртива. І знову сідає ночь. Танці до утра, танці. Бетмен повертається. Як Ірина Білик колишнього чоловіка з 50-річчям вітала. Космос нас соєдинив, но діти у мене другого мужчини. Андрій Данилко готується до ювілею Вірки Сердючки. А моя мама п'яна під вас танцювала. На що витрачають? Де ж мій гелікоптер? Та скільки заробляють найзатребуваніші артисти? Ти деспот забираєш собі гроші з усіх корпоративів? І сміх, і грі. То велика фантазія сексуальна. Оля Полякова дебютує в еротичній комедії. Те, що ти робила на знімальному майданчику, все каже про те, що чоловік має право вигнати тебе з дому. А репер Серега в ролі її охоронця. У нас свої рольові ігри з Олі. Їй нравиться так, мені нравиться так. Секс-символ виходить заміж? Ви вже заміжня? Офіційно? Хто збирається повести під вінець Дашу Астаф'єву? Мой муж – єдинственний чоловік, який не замічав ні голої попи, ні голої груді. Музична олімпіада. Юні таланти та гуру вітчизняного шоу-бізнесу прибувають на церемонію M1 Music Awards. Змагання починається. Сьогодні твій зовнішній вигляд, судячи з кількості орденів, показує, хто потенційний переможець. Хто тут головний взагалі на премії? Головний собачка, бо він приходить в наступному році і буде командувати, що нам треба. Цьому і тебе. У вас змінився склад, це видно неозброєним оком. Лямура, ви знаєте, це Сергій. Це Володя, два брати рідних. Я хочу сказати, що Сергій від сьогодні румбомбар. Бомбар, тому що грає на барабанах, а Агрус грає на клавішах. Агрус – це є мій куш в селі, де я народився, це є крижовник, що ви не знаєте, так? Румбарбар – це ревень. Ревень. Напередодні, ну, ще до Юліка, пішов Лесик. Тоді, коли пішов Лесик, було багато розмов, були прес-конференції, тебе звинувачували, Дідзьо, у тому, що ти деспот, забираєш собі гроші з усіх корпоративів, і хлопці взагалі за їжу працюють. Ну, ми тільки у хлопців можемо це запитати. Оресте, до того, як ти став членом гурту Дідзьо, ти був гітаристом у Ірини Білик. Де гонорари більше? Іра мене приб'є. Ну, чесно, в групі Дідзьо більше. Що ти придбав особисто з того моменту, як став шалено популярним Дідзьо? Я маю 5 мікрофонів, які цінуються в цілому світі. Я їздив за ними в Німеччину. Я люблю апаратуру. Квартири поки що не маю. Немає власної квартири. Не маю. Буду мати, скажу перший тобі. Руки, паєтки, прикраси яскравими образами вихваляються перед фанатами. Наталя Могилевська, Оля Полякова та Злата Огнєвіч.
сьогодні ти номінована у категорії «Співачка року». Твої конкурентки – це Оля Полякова і Тіна Кароль. Як ти розцінюєш свої шанси на перемогу? Я гадаю, сьогодні перемогу отримає Тіна, тому що це об'єктивно буде. Вона дуже багато зробила за цей рік, дуже багато концертів, гастролей. Але мені дуже приємно бути з ними в одній номінації. І я скажу більше, що я навіть була здивована цьому, що я там роблю. Занадто ти скромна для українського шоу-бізнесу. Я не кажу, що хтось кращий за іншого. Я об'єктивно оцінюю те, хто що робить. Я дуже пишаюся тим, що мені вдалося заспівати дуетом з Андреа Бочеллі. Це цінніше за всі номінації світу. Для мене, як для музиканта. Я така собі біла ворона шоу-бізнесу. І вбрання, відповідно, біле. Біла рибка. Ти з тих дівчат, що заздалегідь планують свою відпустку, тому що в січні в тебе ще й день народження. Ти вже, напевно, знаєш, куди поїдеш, яким складом, з сестрою, подругами чи з коханим? До Таїланду. Я туди везу маму і свої дві сестри. Так що в нас буде така жіноча компанія, будемо підкорювати Таїланд. Я знайшла вже будиночок, це буде така віла на березі моря Індійського океану. От, я вже сплю і бачу Індійський океан. Чи в новорічну ніч ти будеш працювати? Цього нового року я буду працювати на Західній Україні. Це буде Трускавець і Львів. Тобто за новорічну ніч ти побуваєш і у Трускавці, і у Львові? Так, я дуже хвилююся, тому що це така довга дорога з Трускавця до Львову. І я кажу, де ж мій гелікоптер? Можливо, на цей Новий рік мені подарують гелікоптер, і я буду всюди встигати. Сергію, ви ретельно готувалися до української музичної церемонії, вбрання в кольорах прапору. Хочу, щоб я сказав тобі правду, як воно і є. Мені 41 рік. Із них я 16 років в шоу-бізнесі. Повір мені, що я взагалі не готуюсь. Сильному не треба, слабому не поможе. Я завжди готов. Я просто прийшов в домашнім. Я єдиний чоловік, який сьогодні не номінований. Не номінірован, тому що я виступаю за гонорар на цей премію. А ображаєш, що немає в номінації? Ображаєш, це що таке? Обіжаєш? Моя проблема в тому, що у мене немає проблем. О, бачиш? Ну, у мене ще одна проблема. У мене проблема в тому, що я слишком наділен жінською любов'ю. Нещодавно втілилася в життя твоя мрія. Ти познайомилася з Олею Поляковою на знімальному майданчику еротичної української комедії «Свінгери». У фільмі ти зіграв охоронця Олі Поляковій. Тебе не образило, що тебе, по-перше, в епізод запросили, а по-друге, ти ніби охоронець зірки. Я Казанова. І у мене є багато способів проникнути в довір'я к жінці. Звізда і охранник. Ти пам'ятаєш Уітні Х'юстон? Да? Пам'ятаєш? І Кевін Костнер. Ти пам'ятаєш? Вони порвали весь світ. Це ж бестселлер, розумієш? Це кінематографічний бестселлер. План був такий. У нас свої ролеві ігри з Олі. Розумієш? Їй подобається так. Мені подобається так. Олі є чоловік. Коли нас це останавливало? Когда нас это останавливает? Чем больше у Оли чоловіків, тим крепче эта крепость, тим больше моє желание взять ее. В тебе був великий сольний концерт, ти ніби підвів таку межу, тому що будеш святкувати 25-річчя творчої діяльності вже наступного року. Чверть століття на сцені – це ніби так, вау! Загрозливо звучить, 100%. Якось ти думав, як відсвяткувати? Зібрати колег, зібрати тих, з ким починав, записати нові дуети чи згадати старі? Така креативна, ти вже все придумала мені, ну. Твій син підростає шоуменом. Він веде активно соцмережі, дебютував у шоу «Суперінтуїція» на одному з каналів. Він воліє бути співаком чи, можливо, телеведучим? Я можу сказати тільки одне. Він має голос, він співає. Якщо згадати моє там минуле, да, коли я в дитинстві, я ж займався спортом і не думав, що я буду співаком. Він зараз так само. Він друге місце зайняв по дзюдо в місті Києві. Він зараз займається карате. Його цікавить спорт більше, футбол, там всі інші речі. Він добре вчиться в школі.
співає добре, а от що обере, не знаю. Якщо в батька одна з найкрутіших студій в Україні, то напевно ж сину, ну, сам Бог велів, просто співає, не хочу. Набагато легше буде там, майданчик стартовий. А на голос діти чи не хоче піти син? А я колись спілкувався з Робертіно Лоретті, і от йому, коли ми спілкувалися, було за 60 років вже, а він же ж після мутації став звичайним барітоном, ну. Буду дуже талановитою дитиною, але потім, після того, як голос зламався, він став звичайним співаком. З 100% часу, який я з ним спілкувався, він 90% часу згадував ті 3-4 роки, коли він був дитиною. Ну, для мене це трагедія. Я проти таких шоу для дітей. Шоу закінчується, тоді було інтерв'ю на шоу, тоді були там ефіри, камери, а тут раз і цього нема. Для них це може бути трагедією. Середня донька Євгенія іде теж, ну, майже зірковим шляхом. Вона пішла працювати на телебачення, на один з каналів. Батька, можливо, вже грошей не просить, вже сама собі й житло винаймає, сама собі свої забаганки. Різному буває. Дівчата вони такі, ніколи грошей багато не буває. Чи Женя ще заміж не зібралася? І я знайомий з її хлопцем, в будь-який момент можу стати дідусем, і це мене трошки лякає. Тому що якщо згадати, що 25 років на сцені, да, і що ще дідусем, то всі подумають, що я геть старий, і що мене вже, мені вже не треба співати. Я буду сидіти і співати, напевно, що «Уна Фуртіва». Буду на гандолі плисти з тобою разом, Катінька, і тобі буду співати це. Акробатика від Монатика, пожежі від The Hard Kiss та польоти від найменшої підопічної Потапа Мішель Андраде. Масштабні видовища на сцені Палацу спорту вражають. Стоп, мальчик, хочуть свістіть. Хочуть свістіть. Ти вже вдруге виступаєш на сцені M1 Music Awards і другий рік поспіль літати. Тобто у мозгі продакшн. Ти відповідальна за усі трюки, і саме ти є каскадером. Він не по тапу ж літати, його важче підняти під купол цирку. Ні, на самом деле так виходить, тому що я єдина, яка висоти взагалі не боїться. З усіх? Да, я прошу ще вище, вище. Каскадери вже смотрять на мене і говорять, ні, так ми тебе вище вже не піднімемо. Я висоти не боюсь, тому от такі трюки ми виконуємо на сцені. Ти взагалі спортивно підготовлена. У Болівії ти займалася гімнастикою. Так. В Болівії у мене була тренерша, вона українка була. Вона достатньо серйозно відносилася. Мені приємно було, що мені мама в дитинстві відвела на гімнастику, і воно все залишилось до сих пор, да? Ти їх не троль? Найефектніший виступ церемонії від гурту року «Время стекло». По-любому я з тобою не буду, по-любому я не буду з тобою. Полюбила в полумраке я друга, полупринц или полукороль. Ти мене не троль, ти мене не троль. Видишь, как любовь убивает боль. Ты меня не тронешь. Вітаю гурт року. Насправді Олексій сам з собою змагався, тому що були номіновані і мозги, і гурт «Время і стекло». Чи була всередині вашого мозги інтертеймент така конкуренція? Ну, хто візьме? Трошки було хвилювання, тому що я дуже хотіла, щоб ми отримали гурт року, але я би дуже раділа, якщо це були б мозги. І навіть тільки, якщо б перемогли. Він до нас підійшов і поздоровляв, і це було дуже-дуже приємно. І взагалі мені здається, що зараз така атмосфера нереальна. Всі артисти один одного дуже підтримують, і це приємно. Сьогодні на сцені ви здійснили фурор, тому що ви перенесли кліп просто на сцену. З декораціями, ліжком, всім, все привезли з собою. Надя ще й встигала перевдягатися по ходу всього цього дійства. Ну, тобто, це такий кліп одним кадром. Мені здається, що це технічно найважчий номер премії. Тому що ти не уявляєш навіть, що коїться за кулісами, коли це обертається. Це дуже смішно, і мені здається, що якщо б знімали оту сторону і показували на екранах, це була б геніальна ідея, тому що там вибігало 30 людин, які знімали все це дуже швидко. Вийшло все одно травму, головою ударився, на мене посипалась тирса, я виходив вже з одіяла, вже
Ти мене не троль, вже було таке. Після кліпу ти почав одягатись в піджаки. Вперше в житті, мабуть, після випускного вечора. У мене був випускний вечір, свадьба і от якраз кліп. Костюм, якраз школьний. Це був той же самий костюм. І, кстати, я в ньому до сих пор. Тим більше, що мені подобається, що він тримає осанку. Мені одразу, я коли одягаю піджаки, я починаю одразу вирівнюватися. Шкода, що я тебе любила, сильно шкода. Продюсера Бадоєва. Святкують перемогу одразу двоє підопічних. Прорив року Таяна та співак року Макс Барських. Сьогодні обоє підопічних Олена Бадоєва з нагородами. Я так розумію, що і святкування буде потрійним. Ну, до ранку. Танці до утра, танці до утра, подруга ночь, ти не одна. Візі мене туди, де танці до утра. І саме головне місце. О-о-о-о-є, танці до утра. Артисти за лаштунками, артисти на власних святкуваннях співають пісень, танцюють. Сам Алан теж любить погуляти. Ну, наскільки я знаю, він може запалити вогні місто. З музикою, тільки з музикою, зі співами. Ви не уявляєте, як це весело. І фейерверки, і купа людей, всі знайомі, друзі. Коли я виступав в Палаці спорту на своєму сольному концерті, після того я вернувся в бар, в котором мы отмечали. Я там не пел, я просто пил и танцевал. Танцевал под хорошую музыку. Я помню своих песень. Нет, конечно, ты что, господи, упаси. Сьогодні тобі навіть погода допомагала. Весь день були тумани, і за пісню «Тумани» ти отримав нагороду і ще й став співаком року. Ти коли прокинувся, подивився у вікно, не побачив нічого. Ти зрозумів, що сьогодні твій день. Ну, чесно говоря, я виходив на балкон, бачив тумани і думаю, сьогодні туманно, значить, точно моя пісня візьме. Нещодавно у мережі з'явилося старе відео «Караоке на Майдані», де ти співаєш, кажеш: «Вітаємо, мене звуть Миколка, ти співав Діму Білана». Завжди боявся, що коли-небудь хто-небудь мене об этом спросить і знайде це відео. Так і произошло. Да, дійсно, я не спорю. Тоді він був на піці своєї популярності, тоді його коронний прыжок був на піці популярності, я його повторив, між прочим, на цьому караоке на Майдані. Да. Я, кстати, собрав нормальну круглу суму від людей, які там були вокруг цієї таблетки на караоке. Ну, чесно говоря, я хочу кому-нибудь заплатити, щоб удалили всі ці відео з Ютуба. Таяно, ти взагалі співаєш 10 років, всі тебе пам'ятають у гурті «Гарячий шоколад». Сьогодні ти прорив року. Раптом. Тобі це було не дивно? Мені взагалі було дивно, що я сьогодні отримала цю нагороду, і дуже приємно, я не очікувала. Просто гордився безумно тобою, ти большая молодець. Дякую. Наша нова. За лаштунками, чи не зустріла ти свого колишнього продюсера Дмитра Клімашенка, з яким дуже важко розходилися, який тобі погрожував? Я його бачила на задніх рядах, але він до мене так і не підійшов і не привітав, але це його справа. А не хотілося з ним десь перетнутися, показати нагороду, знаєш, як дівчата люблять, «Ха, я з нагородою, а ти де?» В мене немає таких проблем. Чому? Нагорода тяжела, можна спокійно увидіться. В мене є з ким поділитися радістю. Далі не пропустіть. Любов і тонуть. Правда і тільки правда. Ви перші узнаєте об этом. Звідки ти знаєш, Катя? Гамуйся, Катя. Зірки у ліжку. Потрібно роздягатися, цілуватися, секс імітувати, оргазм імітувати. Як знімали першу українську секс-комедію? Те, що ти робила на знімальному майданчику, все каже про те, що чоловік має право вигнати тебе з дому. Навіть трюки тобі довелося робити повністю оголеною. Хто збирається повести під вінець Дашу Астаф'єву? Мой муж і
единственный человек, который не замечал ни голой попы, ни голой груди. Интимные зізнання Олі Полякової. Я зі своїм чоловіком так рідко бачуся, що в нас фантазія, як би наодинці залишитися і вже зробити те саме діло, яке зробить нам хлопчика. Мама може. Що забороняє своєму дворічному сину Ірина Біле? Ми не даємо йому сахар, ми не кормимо його хлібом. Як Юрій Нікітін ювілей святкував. Що подарували продюсеру? Андрій Данилко готується до ювілею Вірки Сердючки. Моя мама п'яна під вас танцювала. Михайло Поплавський погрожує новим витком кар'єри. Бетмен повертається. Ірина Білик гучно відсвяткувала день народження свого молодшого сина Табріза. Михайло Поплавський готується до повернення на велику сцену. Андрій Данилко зізнається в симпатії до Надії Савченко. Велика зіркова компанія зібралася на ювілеї продюсера Юрія Нікітіна. Дивіться, як запалювали іменинник та його знамениті гості. Нікітіну 50 – відомий музичний продюсер із розмахом святкує ювілей. У гостях – улюблені жінки та артисти. Ірино, ви продовжуєте дивувати з Юрієм Нікітіним своєю дипломатією. Ми, знаєш як, просто вже як космічні такі родственники, от космос нас соєдинив, ми вже ніколи не зможемо розстатися. Він прекрасний чоловік, але життя так сложилось, що діти у мене від другого мужчини. Днями святкували 2 роки Табрізу. Святкували знов-таки в сімейному колі, але маленьких сімейних кіл у родині Ірини Білик не буває. І ростові кукли були, і ми рисували на воді, і були принц-принцеса, були ігри для діток. Ну, я приглашала в основному тих, у кого є діти. Табріз всіх дуже любить, тому що він вже говорить, він знає всіх поіменно. Він буквально розказує навіть по утрам, мама спить. Потім сам собі говорить, ні, мама не спить, мама на роботі, вона зарабатує гроші. От його так прямо нянечки вже навчили, що якщо мама не вдома, вона на роботі. Чи буде Табріз розмовляти азербайджанською? Так, він знає вже матч, Олмас, салам. Он здоровається по-азербайджанськи кожне утро з нами, да, салам. Що подарували і друзі, і батьки, що подарували Табріз? Это 4 машини. Я подарила з папою праздник. Це був не дешевий праздник. Дійсно строїли замок, строїли трон принца. Но що таке пирожне, он поки не знає. Було дуже багато пирожних. Ми не даємо йому сахар, ми не кормимо його хлібом, мучними ізделіями. Тобто у дитини був іменинний торт, а він його навіть не спробував? Для нього спеціально робили тортик із манки, там перепелиних яєць, і творожка спеціального, безлактозного. Ну, ми так от придумали, що все, що полезне, він буде кушати в дитинстві, а не полезне вже після 15. Юрію, вітаю з ювілеєм. Цифра 50 лякає. Ну, принаймні, жінок точно лякає. А чоловіків? Ну, мене ні. Я смотрю на нього, як на цифру 5. 5 – це моя любима цифра, і тому мене ця цифра радує. Твій день народження був кілька днів тому, і ти його відсвяткував наодинці. Оля зараз у концертному турі, а ти був у Флоренції. Тобто ти свій день народження святкував наодинці. Звідки ти знаєш, Катю? Це ж таємниця. Я часто виїжджаю на свої дні народження і провожу їх сам. Це правда. Да, абсолютно один. І це така традиція. В цей раз я був во Флоренції і наслаждався
Мікеланджело. Да Вінчі і Мікеланджело, да. Ви колегіально вирішили, що Юра буде сам, а Оля буде заробляти гроші у родину, поки чоловік буде святкувати. Ні, Оля буде надихати чоловіка. Він дуже тішиться. Він так радіє з тих оплесків, коли йому хтось з компанії присилає, як мені кричать браво чи на біс. Його це тішить більше, ніж гроші, я так дивлюсь. Знаєш, Оля так само святкувала свій день народження в цьому році сама. Нам подобається. Без Юри, да? Юри, так. Ви оригінальна родина взагалі. А колись Андрій Данилко розповідав нам про те, що поїхав у свій день народження дуже далеко, що йому не притаманно, тому що це йому порадив астролог. А астролога йому порадив Юра Нікітін. Ти у Флоренцію поїхав також за порадою астролога? Ну, в тому числі, да. В тому числі, да. Одного разу Юра опинився, де ти був, на якому острові позаминував? На Мадейрі. Тобто щороку астролог вашій родині радить, де зустрічати свій день народження. І мене, наприклад, цьому році Москва за градусом оцим пасує, але ж я не могла поїхати в Москву. Я кажу, можете щось інше порадити? Мені порадили Донецьку область, і уяви собі, я провела просто неймовірний час в монастирі Святогорському. Там була така служба на мій день народження, бо це день Петра і Павла. Я народилась. Уяви собі, щоб я сама поїхала туди. Ніколи б, напевно, в житті мені не спала така думка. І це був мій найкращий день народження. Що подарували продюсеру Юрію Нікітіну? Ти вже розпаковував подарунки? Трубки для паління. Андрій Данілка, новий комп'ютер, щоб я більше працював. Ірина Білик, iPhone X. Который бы я, наверное, никогда себе не купил. Юний Орел завжди готовий веселитися. В епіцентрі уваги гучної вечірки ректор Київського університету культури Михайло Поплавський. Ви з Юрієм Нікітіним знайомі давно. Він вічний студент. Він вчиться в Інституті культури вже 30 років. Колись був відрахований і тепер за ваших часів вирішив довчитися. Це дуже талановитий український продюсер. Це людина-легенда, людина – це природні дані в людини, це генетичний код. І хочу сказати, я зацікавлений, щоб такі успішні українці, вони мали вищу освіту, ставали міністрами культури і рухали культуру вперед. Дивно, що ви не про себе кажете, що ви маєте ставати міністром культури, а про Юрія Нікітіна. Я хочу сказати, що міністр – це сезонна робота, а ректор – він в Африці ректор. Взагалі-то ви нещодавно відсвяткували день народження. 68 років, а ви до сих пір юний орел. Жінка виглядає, наскільки виглядає, а чоловік наскільки почуває. Наскільки? На 25. Нещодавно ви відсвяткували 25 років на посаді ректора. На цю честь випустили 25-ту книжку. Ви ніби теж продюсер, тільки сам собі продюсер. Ви спродюсували всі свої кліпи, всі свої образи. Ваші кліпи з подивом дивилася вся Україна. Удивіть, значить побідіть. Зараз збираєтеся продовжувати? Буде друга хвиля юного орла? Чи все вже? Мої літа, моє багатство. Дуже важко було війти в образ юного орла, але ще важче з нього вийти. Сьогодні готується знову новий проект «Бетмен повертається». Продюсера Данилка. На сцені підопічні артиста гурти «Казка» та «Mountain Breeze». Андрію, ну, власне, на дні народженні продюсера, з яким ти співпрацюєш багато-багато років, ти вирішив показати, що і в тебе є продюсерські амбіції. На сцені його привітав гурт «Mountain Breeze», яким ти тепер займаєшся, яким ти опікуєшся. Час йому посуватися на продюсерському олімпі. Данілко йде. Катя, смотри, у мене взагалі нету амбіції, вже давно. Це не просто молоді хлопці, вони ж із Полтави, я думаю,
Вот в моей жизни были люди, ты знаешь, вот которые в свое время, когда мне было 17 лет, тоже помогали. Куртки мне покупали, я их помню и всегда это ценю. Работа может быть только когда есть любовь. Вот я с Инкой работаю, потому что это любовь. Я с тобой общаюсь, потому что это любовь, да? Ты думаешь, я хотел бы, чтобы меня видели люди, когда я немножко выпивший? Конечно, нет. Но ради тебя пусть я попозорюсь и скажут, ну а что, він не человек? Наступного року Вірки Сердюці 25. Для такого персонажа это нереальный срок. Ну это вообще нереальный срок. И она на какой-то момент стала легендой. Знаешь почему? Вот я так сидел, думал, когда мы снимали вот этот ролик рекламный для Евровидения, я думал, кто еще может позволить себе, кроме Верки Сердючки и мамы, ехать как парад на президентских машинах по Хрещатику, да? И это же не массовка все было, это были люди, которые, ну там, зеваки, да, которые смотрят. И все подходят, там, 17-25 вот так лет. Это было их детство. И они говорят, боже, спасибо за детство. А моя мама пьяная под вас танцевала, да, какие-то вещи. И они там собирали какие-то открытки. И ты понимаешь, вот ты часть детства. Вот сейчас покажи Mountain Breeze группу «Ласковый май». Для них это ничего. А для меня это детство. И я там сигаретку возьму и снова сідає ночь. Это моє дійство. Думав, як відсвяткувати Віркін ювілей. Ось Юрій Тітін свої 50 святкує ось так. Він тратить деньги вот на это. Я считаю, що это чуть не раціонально. Мені лучше потратить деньги на Mountain Breeze, на Інку, на поїздку, да. Я такой, я раціональний абсолютно. Я хожу в одной и той же кофточке, а люди не догадуються, що це не одна і та же кофточка. Просто мені їх 10. Я їх одіваю там. Але можна влаштувати концерт, бенефіс, творчий вечір. Смотри, це понти, я не розумію цього. У інтернеті з'явилося відео, де Надія Савченко танцює запальний танець під Вірку Сердючку. Ти бачив, як це відбувалося під сценою? Напевно, ти здивувався. Послушайте, я взагалі не здивувався. У мене якесь було своє відношення до Надії Савченко, чесно скажу, після її виходу із, ну, із тюрми, да. Но когда я увидел интервью Дмитрия Гордона, где Надя Савченко рассказала, что она в детстве играла Верку Сердючку, ну там номера эти, да? Я думаю, ну не может плохой человек играть Верку Сердючку. Свінгують всі. Зразкова дружина, мати двох дітей Оля Полякова знялася в еротичній комедії з провокаційною назвою «Свінгари». Разом з нею до сексуальних кіноекспериментів вдалася і Даша Астафєва. Оцінити відверту комедію з зірковим акторським складом у кінопрокаті можна буде з 1 січня. А дізнатися усі інтриги з залаштунків просто зараз у «Світському житті». Акторський склад нової української сексуальної комедії «Свінгери» зібрався на гучній вечірці презентації. Тао Івент Холл приглушив світло. Вітаю тебе з кінодебютом. Як збиралася на сьогоднішню вечірку презентацію? Чи довго ти думала, в якій саме сукні, в якому саме образі дебютувати у якості кіноакторки? Полякова і довго думала, це ти, звісно, загнула, Катічка. Нічого я не думала, витягла таке перше плаття, яке знайшла в шафі, завалялося. Трошки таке все шебуршнула, одягнула фірмову свою посмішку і пішла. А зелене волосся – це щось означає? Я вбралася, розпустила свої красиві кіски. Така я була обична, така я була
как сказати, нудна. Ну прям як наші народні артистки. Думаю, дай ну я засуну свою голову в зеленку і щось трошки розвеселю себе. Ти сьогодні дебютуєш у якості акторки провокаційної сексуальної української комедії «Свінгери». Те, що ти робила на знімальному майданчику, все каже про те, що чоловік має право вигнати тебе з дому. Якби він мав на квартиру право, то він би міг мене вигнати з дому, але квартира на мені. Тому що я жінка розумна, і коли я виходила заміж, то я виходила тільки з одним условієм, що все буде на мені. Він так хотів на мені женитися, що дурненький зробив це. Все переписав. Все переписав, все мені віддав. Це я його можу зараз вигнати. Якщо він скаже, ти погано грала, або що це таке, то я скажу, так, збирай свої речі і йди. Було б дивно тебе не запитати, жінко, яка вже 13 років заміжня, чи подумували ви коли-небудь з чоловіком помінятися партнерами? Дехто ходять у свінг-клуби, такі є у Франції, у Парижі, взагалі по світу. Є закриті в Україні, кажуть про таке. Чи у вас не було такої фантазії? Боже, Катечка, я зі своїм чоловіком так рідко бачуся, що в нас фантазія, якби на одинці залишитися і вже зробити те саме діло, яке зробить нам хлопчика. Тому що в мене зовсім немає часу, і вже навіть побачитися нам, то велика фантазія сексуальна. Так що доки ні. Днями юдеї відсвяткували Хануку? Чи святкували у вашому домі? Ну, в тебе ж чоловік іудей. Ти знаєш, мене не було вдома на цьому тижні. І я не знаю, вони святкували Хануку чи ні. Може, й святкували, але зараз вже ж грудень місяць і в мене жнива, йолки, як то кажуть, тому я не знаю. Комедії «Зірка плейбою» Даша Остапчева. Судячи з перших кадрів, стрічки у всіх сценах ти оголена. Навіть трюки тобі довелося робити повністю оголеною. Це стрибок з балкона. Я не повністю гола. Я в чулках, я в стрінгах, я в рубашці, я з прицепними волосами. Якось ти сказала про те, що коли ти прочитала сценарій комедії «Свінгери», ти дуже багато знайшла спільного зі своїм життям. А тепер привідкрий завісу. Для мене дійсно близький цей образ, тому що ця жінка не тільки гола знаружи, але й гола внутрі. Вона в пошуках свого щастя відкривається всьому світу. Відкриває рубашку, розриває на себе всьому світу. Мой муж – єдиний чоловік, який не замічав ні голої попи, ні голої груді. Він бачив во мені чоловіка. Ви сказали, чоловік не бачив. Тобто ви вже заміжня офіційно? Обручки немає на пальці. Ну, звісно, муж. А хто він є ще? Я його люблю. Можливо, пропозицію руки і серця вже отримала?
Конечно, отримала. А заміж? Я думаю, ви перші узнаєте об этом. Нещодавно трапилися, можна сказати, халепа. Тебе угнали автомобіль. Серед біла дня просто сіли і поїхали у твоїй машині. Ти оголосила у розшук. Чим закінчилися ці пошуки, зрештою? К щастю, мені вернули мій автомобіль. Справді знаходиться одна машина з тисячі. Із-під клініки, одної з ведучих клінік України, при камерах, при охране, украли машину. Украли люди, которые знают, кто я. Возможно, они думают, что я заработала как-то на этот автомобиль. Не знаю, каким-то развратным способом. Возможно, они судят просто по своему жизненному опыту. Но я не так расстроилась за автомобиль, как за то, что расстроились мои близкие. Мой папа каждый день ездил, искал эту машину. Для меня это было так тяжело, я знала, как переживали. Я не говорила ни родителям, ни близким. И это было действительно ужасно, что мой муж не может ничего сделать, потому что, ну вы знаете, он находится под арестом дома. Мои близкие ничего не могут сделать, потому что это обычные простые люди. Мне звонит миллион мошенников, мне до сих пор звонят и говорят, ну что, вернуть тебе твоего вишневого коня? Машину мне вернули просто хорошие люди, которые, возможно, по каким-то причинам уважают меня и по каким-то причинам посчитали сделать нужным так. Розваги 16+. Потерти спинку просто посеред вечірки пропонують гарячі дівчата у білизні Ханки Мюллер. Ну, сьогодні на прем'єру першої еротичної української комедії ви не могли не вбратися нееротично. Ну, в нас же ж все ж таки постіль, замість столів дивани, ми маємо бути в якихось таких маленьких міні-ночнушечках. Декольте обирали найвідвертіше. Ну, а що робити? Роль така відверта, тому треба працювати тим, що є. А взагалі, телеглядачі знають як акторку з сітком «Одного разу під Полтавою». І тут така зміна іміджу. Як воно було зніматися у еротичній комедії після такого, ну, майже дитячого ситкому? Так, ну як, зовсім по-іншому, звичайно, але декольте залишилось те ж саме. Там мене теж вибирали по декольте, правда, я там горошок була. Ну, що можу сказати, коли я приїхала після зйомок з Фінгерів, я була вся в синяках, чоловік каже, що ти, що з тобою там робили, я говорю, я знімала Фінгера. Сцена, де ви трощили будинок, ви взагалі така запальна і гаряча в житті? В житті не така запальна, але можу, якщо вип'ю два коктейлі, можу запалити. Можна побачити в одній стрічці двох голомозих чоловіків. Знаєте, якщо Брюс Вілліс у стрічці голомозий, то він один. А тут на одну стрічку одразу двоє. Загадуйте бажання. Між двома голомозами треба загадувати бажання. Так? Так, взагалі, треба бажати. У стрічці було чимало непрофесійних акторок. Ну, зараз я маю на увазі Олю Полякову і Дашу Астафіву. Чи давали ви поради новачкам? Оцей проєкт, можливо, він цінний тим, що у нас не було понтів, що ми не були ізольовані. Ми всі варилися в одній каші, ми вирішували одні й ті самі проблеми всі разом. Та-та-та-та, він не був стаєрський, він був спринтерський. Треба було дуже швидко і дуже гарно все зробити. Комедія провокаційна, комедія еротична. Да і в назві вже багато сказано «свінгери». Потрібно роздягатися, цілуватися, секс імітувати, оргазм імітувати. Гамуйся, Катя, тебе занесло лише від однієї назви. Тривай. Велика фантазія. Спочатку подивимось, до чого все дійшло в самому кіно. Що було на майданчику, це, можливо, не має абсолютно ніякого значення. Театральним акторам доводиться багато всього грати в театрі. Іноді й голим по сцені бігати. Чим ось відрізняється гра в театрі і гра в кіні? Ось таких якихось відвертостей.
ну, був вже досвід. І жінку грав, і сексуально трошечки такого трошечки. Маніяка? Та-та-та-та-та-та-та. Я дуже люблю будь-яку провокативність, несхожість і якусь таку вибуховість у дуже несподіваних таких моментах. Я не знаю, у мене не було ніколи комплексів з приводу того, що треба роздягатися. Мені головне задачу виконувати, головне хорошу історію розповідати, та й все. Щедрим на яскраві зустрічі та пікантні зіркові зізнання був цей світський тиждень. Побачимось наступної суботи. Ми вже готуємо для вас нові сюрпризи. Залишайте коментарі на нашому сайті та в соцмережах, а також пишіть на нашу електронну пошту світське1+1@ukrnet. До зустрічі! Ваша Катя Осадчук.